Зірки та космос показують малечі й дорослим у планетарії. Повчальні мультфільми стали частиною заходу, організованого вихованцями Кіровоградського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. А команда CBN допомогла з україномовним дубляжем контенту. Цей проєкт набув особливого значення завдяки підтримці і внеску військових з передової, які привезли планетарію подарунок. Ми, як військові, взяли патронат над дітьми вже довгий час, вже багато років. І колись у нас був один випадок з дітьми Куп'янська, коли ми їх запросили до Харківського планетарію. Посеред зірок є той, хто знає їхні думки, знає їхні мрії, їхні бажання, їхніх сердець. І щоб вони змогли відкрити свої серця і замовити бажання. Бажання тому, хто може їх виконати. Діти замовили, це було біля 30 діток. І менше ніж через годину приблизно часу всі їхні бажання виконались. Вони ніколи в житті не бачили Макдональдс. Таке дитяче бажання було. І знайшлась поряд людина, яка відвезла цих діток до Макдональдсу і пригостила їх. Ця історія зворушила військових, тож вони почали організовувати подібні проєкти по Україні. Виключенням не став Кропивницький. У нас виникло бажання купити такий планетарій собі, щоб планетарій міг мандрувати до населених пунктів невеликих. Там, де нема можливості дітей зводити в стаціонарний планетарій. З області вже близько 2000 людей відвідали цю космічну кулю. Її програма включає мультфільми, перекладом яких займалась команда CBN. У нас є 15 фільмів, пов'язаних з космосом, які розраховані на різний вік дітей. Це і мультфільми, це і ігрові якісь фільми. У нас є фільми для дорослих, фільми для студентів, різного спрямування, фільми про космос. Планетарій – це справжня майстерня див. Обладнана вентилятором, ноутбуком, проєктором та спеціальним дзеркалом для відображення зображень на купол. Умістити тут можна 12 осіб. Сьогодні мандрівний планетарій прийняв гостей на базі дитячої обласної лікарні. Мультфільми транслювали безплатно. Це дуже добре, що планетарій безкоштовно у дитячу лікарню, і що дітки змогли безкоштовно насолодитися таким прекрасним мультфільмом, де герої, вони плескали, танцювали, піднімали ручки. Було дуже приємно дивитися, як дітки лікуються і радіють. Та ця мандрівка – тільки початок. Планетарій продовжить подорож областю, розповідаючи про космічні пригоди. Ми при можливості дітям пропонуємо замовити бажання. Ми розуміємо, що воно зараз одне єдине і одне на всіх, але ми також розуміємо, що це бажання буде виконано через тиждень, через півроку, через місяць. Скільки не буде, але воно буде виконане. І ми хочемо, щоб діти відчули свою причесність в цій великій події, к перемозі. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, CBN.